Сьогодні 15 липня, ось такі розпліддя повикидав з вулика, сухий, почернівший деякий, деякий білий ще. У цій сім'ї минуле жуку вона знаходиться. Ну і також на дно там не поскидали було в углу, у вулику. І отам на дні теж є. Трохи. Як воно виглядає на самій рамці? Та що такі дві рамки? Покажу початкову таку стадію, скажімо. Ось тут є. Зараз таки не веде чіткість. О! Якби розпліт сохне. На цій рамці досить його і багато. Фактично весь котрий не запечатаний. І ось такий виходить. Погано видно. І ще є. От якось зсихається. От, потім в результаті він починає чорніти. Немає ні запаху, гнилі, нічого. Так він виглядає, це є около пол, повністю з усім. Радкий такий запах кислого. А то теж є ми більш такі почернілі. О! Бувається відкритий розпід. Тобто незакритий розпід. Звучається, що назовні він чорніє. Да, чуть кисловатий запах. Ну, подивимося. Ось скажемо, що у нас тут. Ні, там нормальна личинка. Не знаю, чим це зв'язано. Це дві рамки. Це рамка і ще одна рамка така є. А ті трошки менше, правда? Так, пошукаємо тут. О, тут розпід нормальний. Яєчка, личиночки, а тут вже йде ось такий. На цій рамці йде також досить багато, саме більше на цій рамці. Вона фактично по центру знаходилася. Не дай Бог, що якось був якийсь гнилець, не дай Бог. Це буде погано. Для пасіки. Поки що не бачив, не звертав уваги, не бачив жодного волоку. Ще маю дивитися, по-моєму, 5 сімей. Подивимося. Потім скажу. Ось там на дні. Ну, чіткість де. О!
на дно вони зносять щось. Вони не кидають з вулика.